Автором ініціативи «Франківський, який треба берегти», є Марія Козакевич. Каже, архітектурою захоплювалася з дитинства. Вже в дорослому віці жінка побачила, наскільки красивими є історичні будівлі в Івано-Франківську. І вирішила, що цю спадщину потрібно зберегти. Почали символічно з дверей, так як це вхід в кожен будинок. От, і дверей у нас в місті дуже багато красивих, кожен з них відрізняється. Є багато і дерев'яних, і металевих. Ось, і знайшлася теж команда людей, таких фанатів, професіоналів, і столярів, і ковалів, які теж ця тема дуже близька, які долучилися до нашої ініціативи. Марія Козакевич наголошує, для учасників ініціативи є важливою співпраця із навчальними закладами. Адже для дітей та студентів реставрація буде хорошим прикладом бережного ставлення до історії міста. Центральні двері економічного корпусу Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, що по вулиці Шопена, є одним із тих, які відреставрували ентузіасти. Університет пішов на зустріч і погодився дати двері на реставрацію, частково також оплатив реставраційні роботи, іншу частину ми виграли грант від міських грантів. Ось, і двері, в принципі, досить непоганому були стані, вони в сухому приміщенні зберігалися. І так вийшло, що у нас історія, тут були чітко автентичні двері, потім пластикові, тепер ми знову як повернули історичну справедливість, і двері повернулись на своє місце історичне. Реставрація відбувається на спеціальній майстерні. В середньому цей процес займає 2-3 місяці, в залежності від складності дверей. Над нею працює ціла команда майстрів та експертів – столяри, ковалі, історики тощо. Ну, їх потрібно ще гарно шліфувати, щоб була поверхня, бо це все-таки дуб, це є цінна порода дерева. І цінна порода дерева, варто показати, що це саме вона. І тому ми будемо шліфувати її гарно, і тоді якимось масло-воском чи ще чимось, щоб підкреслити текстуру дерева і щоб вона гарно проявилася. Процес реставрації є досить дорогим. Ентузіастам допомагають підприємці та самі мешканці будинку. Часом купувати необхідні деталі чи оплачувати певні види робіт їм доводиться самотужки. І хоча міська влада обіцяє підтримку, на справі цього практично немає. В цілому в доробку ініціативи «Франківський, який треба берегти» 15 дверей, 10 готових відреставрованих і ще 5 в процесі. Ентузіасти кажуть, головна ціль, яка стоїть перед ними – закохати мешканців Івано-Франківська в своє місто і донести до них думку, що історичну спадщину потрібно зберігати. Роман Стельмах, Сергій Русняк, телерадіокомпанія «Рай».